І зараз більше подробиць про обміни, про ситуацію на звільнених територіях дізнаємося у нашої гості. До ефіру долучається Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, гарна новина цього понеділка – обмін полоненими. Цього разу вдалося визволити 108 жінок, про що йшлося у попередньому нашому сюжеті. Цей обмін такий другий масштабний після звільнення оборонців Азовсталі. Розкажіть деталі, наскільки це можливо, тому що от в своєму дописі у соцмережі Андрій Єрмак, керівник адміністрації Офісу президента, натякав, що це було непросто. І от як вдалося саме жінок обміняти? Він дуже правий, коли натякав, що це було непросто. І тут я хочу дійсно подякувати президентові України Андрієві Єрмакові, зокрема, і гуру на чолі з паном Будановим, бо це їхня дуже важлива заслуга. Вони проводили перемовини, я знаю, як це було важко, я не буду зараз всіх деталей розповідати, але це реальна перемога, коли росіяни погодились віддати 108 наших жінок. Уявіть, лише декілька місяців тому вони взагалі заперечували, що у них у полоні є жінки. МКЧХ не мало даних щодо того, які і скільки жінок є у полоні. І зараз ви бачите, 108 жінок одноразово були передані українській стороні. Це справді величезна титанічна праця. Ви можете сказати хоча б приблизну кількість жінок, які нині ще лишаються у полоні? Тому що ви кажете, що немає точної цифри. Ну, це не менше 200 жінок, не менше. Це тільки за нашими підрахунками. Ми також звертаємось. Ми зараз працюємо із першою леді, вона звертається до ООН, до пана Гутереша, щоб вплинув на Російську Федерацію, і вони віддали нам усіх жінок. Ми вчора бачили дуже вражаючі кадри, поряд фото росіян, яких передає Україна. І от вони абсолютно нормально виглядають, можна сказати, навіть відгодовані. І от поряд наші захисниці. Вони виснажені, втомлені. Який їхній стан здоров'я, чи можна вже попередньо про це казати? І чи є інформація, як поводилися з ними у полоні, чи піддавали їх тортурам? Їхній стан задовільний, вони зараз дійсно знаходяться у шпиталі, їх стабілізовують, як ви розумієте, працюють з ними медиками. Медики, там є мої працівники, я хочу додати, що кожна звільнена з полону жінка отримає від держави 100 тисяч гривень, як виплати, так, уряд забезпечив такі виплати, а також від фонду Клементія Шептицького, це українсько-польський фонд, ще плюс 80 тисяч гривень. Це, подай би, маленька, але компенсація за ці жахи, які вони змушені були пройти. Принаймні, на відновлення і на лікування, звісно, це потрібно. Вся Україна переймалася долею маленької Аліси з Азовсталі, яку розлучили з мамою. Ця історія, як і інші історії, напевно, і для вас, і для нас, це особисте. Чи обійняла вже мама маленьку, і як вдалося тоді забрати дівчинку на підконтрольну територію у Запоріжжі? От розкажіть, може, трохи далі, як проводилася ця, ну, це важко назвати, але ні, це спецоперація, можна і так сказати. Так, це було якраз у ті дні, коли ми проводили спецоперацію з евакуації цивільних з Азовсталі, ви пам'ятаєте, так? Це було величезним шоком для мене. До мене задзвонили ООН і Червоний Хрест, які супроводжували тоді колону з цивільними, і просто не могли пояснити, як так сталося, що зайшли військові, російські, назвемо їх військовими, з автоматами, і просто вивели пані Вікторію з автобуса. І маленька Аліса, 4-річна дівчинка, сама з незнайомими людьми поїхала до Запоріжжя. І я пригадую, як вони шоковано мене запитували, що робити. Звичайно, що бабуся відразу приїхала, забрала Алісу, але звичайно, що донечці потрібна мама. І ось-ось вже невдовзі вони обіймуться. Ну, давайте тепер поговоримо про інші питання. З осені остаточно змінилася система допомоги внутрішньо переміщеним особам. З 1 жовтня працює єдина інформаційна система соціальної сфери. Які вже є результати, як часто відбуваються виплати і чи можуть бути затримки, що робити в такому разі? І це нарахування такої допомоги відбувається тричі на місяць. Це 3-го, 12-го і 23-го числа щомісяця.
Виплата відбувається один раз в місяць. Ми вже виплатили більше 37 мільярдів такої допомоги і є закладені кошти до кінця року. Усі, хто будуть претендувати і матимуть на це право, отримають свої виплати. Якщо протягом місяця від часу нарахування до вас, я зараз звертаюся до ВПО, які очікують на свої виплати, не прийшли гроші, ви маєте звернутися, невідкладно звернутися в УСЗН, так, це місцеві органи соціального управління, або, якщо не відповідають, або кажуть, що є якісь технічні причини, задзвонити до нас. 1548, ми приймаємо тисячами такі дзвінки і в кожному випадку намагаємось допомогти. А от жителі деокупованих територій, зокрема Харківщини, Херсонщини, Донеччини, можуть розраховувати на виплати і що потрібно, щоб отримати цю допомогу? Можливо, вже виплатили людям ці кошти? Про які суми йдеться, про яку кількість людей? Так, уже розпочалися виплати 1200 гривень, ви знаєте, ми розпочали з Харківської області, зараз і Херсонська, і Донецька область. Усі є покриті такою виплатою. Це наша співпраця з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, які вишукали такі кошти. А також тиждень тому розпочались виплати 2200 гривень, це наша співпраця з Міжнародною організацією з міграції. Кожній людині, яка пережила деокупацію, буде виплачено ці кошти. Зараз по 2200 отримують люди з Донецької області, а також на черзі Херсонська і Харківська. Отже, 1200 і 2200 отримають всі, і малі, і дорослі, так, які пережили окупацію. Нині тривають обстріли, особливо на сході і особливо в районі Бахмута. Триває евакуація з цих небезпечних областей. Чи готові люди виїжджати з прифронтових населених пунктів? От який відсоток відмовляється? З яких причин, як вони пояснюють? І чи всі люди, які евакуюються, можуть розраховувати на дах над головою, куди вони їдуть? Вони ж їдуть, не знаючи куди. Коли ми говоримо про Донецьку область, зокрема, у нас діє, ви знаєте, режим обов'язкової евакуації. Він передбачає, що повністю держава бере на себе забезпечення транспортування, так? Тобто Укрзалізниця, вагони, поїзда, все прораховано, держава про це піклується, перевезе таких людей. Є спеціальні області, які чекають, які розгорнули свої МКП, розгорнули свої спроможності. До прикладу, зараз я хочу дуже подякувати Кіровоградській області, так, починаючи серпень-вересень і от частину жовтня, вони приймали людей. І це вже майже 30 тисяч людей, які переїхали таким чином до Кіровоградщини. На черзі Полтавщина. Буквально через декілька днів ми починаємо евакуацію туди. Люди можуть розраховувати на 2200 уже по прибуттю. Це кеш-підтримка, теж уряд забезпечив в рамках обов'язкової евакуації. Кожна людина отримує 2200 на руки кешової підтримки, так, готівкової підтримки, безвідносно до чи доросла, чи мала. Тобто, якщо сім'я з 4 осіб, то 2200 помножте на 4. Плюс, звичайно, це виплати 2000 гривень і 3000 гривень. Це те, що гарантує уряд. А далі йдуть вже, звичайно, і міжнародні програми, яких теж чимало. І ще наостанок таке питання. З окупованих територій, де нині немає можливості виїхати? Дуже важко, скажу так, виїхати. Це саме на Васильівки, ви знаєте, так? Херсонщина і Запоріжжя дуже страждають, тому що окупанти роблять все, щоб не випускати наших людей. Вони ускладнили процедуру перетину блокпостів, вони вимагають подати заяви там різні, тобто складна процедура і роблять все, щоб не виїхали. Я вам дякую за те, що доєдналися, знайшли час відповісти на наші запитання. Гарного, тихого вам вечора і всім нам. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.